Тарас Шевченко, доля. Ми не лукавили з тобою, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і хлопця в школу одвела. До п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди. Ти сказала, а я ж послухав і учився, і вивчився. А ти збрехала, які ж нас люди, та дарма. Ми не лукавили з тобою. Ми просто йшли, у нас нема зерна неправди за собою. Ходімо ж, доленька моя, мій друже вбогий, нелукавий. Ходімо дальше, дальше слава, а слава – заповідь моя.